Оль Марі Верлен Забуті Арієти. Це захоплене зомління, це закохане томління, хвильні трепети лісів, у руках вітрів пестливих і між віток шелестливих Хор сп'янілих голосів. Оцей шелест шемріт, шепіт, воркіт, туркіт, цвіркіт-шебет, журкіт, муркіт, свист і писк. Трав розмайних шелевіння, шум води по моховиню, по камінню плеск та блиск. Хто ж до всього того шуму вплів мотив тривоги й суму. Жаль снує душа, чи я? то, напевно, ми з тобою День прощаємо журбою то душа твоя й моя. Крізь музичних вогнів колихання, крізь незвично розгойданий гомін, я угадую, давнього спомен і провістя нового кохання. Моє серце і душа над пориві, наче око гіганте подвійне, де бринять, ніби мевосної війни, війне, всіх пісень, переливи тремтливі. О якої ще кращої смерті? От, ступи, от коханців тривого, дайте релі старого й нового, любов мерти в такій круговерті. Із серця рветься плач, як дощ і лється з неба, від зради чи невдач, від кільцей тужний плач. Ох, люпотіння зливи по крівлях, по землі, на серце нещасливе спливають співи зливи. Лягає без причин туга на серці туга. Звідчаю, хоч кричи, печалюсь без причин, від муки діти сніде. Рве серце марний жаль, любові зненавиди нема, а дітись ніде. Душа, душа моя страждала, любов, любов її терзала, Та я утіхи не знайшов, хоч кинув я свою любов, хоч цілим серцем і душею, Здавалось, розлучився з нею. Ніде я втіхи не знайшов, хоч кинув я свою любов. І серце, серце надто чуле, душі сказала Чи ж забули, забули в гордій самоті ми очі ті і губи ті. Душа сказала серцю хто зна, розлука, пастка грандіозна. Втечеш від муки за сто миль, стократно груди ранать біль. О, сумна пустеле, я з нудьги вмираю, сніг у даль безкраю. Блиск примарний стеле. Небо тьміє мідно, хмари хмуро висять, зір нема лиш видно, як конає місяць. Вдалині і млисті щось немов синіє, ледве буваніє, бідний ліс безлистий. Небо тьміє мідно, хмари хмуро висять, зір нема лиш видно, як конає місяць. Вам худі вовцюги і вам хрипкі ворони. Де знайти схорони, вічні волоцюги? О сумна пустеле, я з нудьги вмираю, Сніг у даль безкраю, блиск примарний стеле.